Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Або як скажеш своєму братові: дозволь, я вийму скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці? Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, текст, який чуємо сьогодні, є каменем спотикання. Для сучасної культури взагалі, для контексту, в якому живемо, який проявляється в кінематографії, програмах, літературі, ці тези проскокують навіть у виступах церковних достойників. А саме, ось ця теза «не суди» перетворилася на тезу «не висловлюй взагалі своєї точки зору». Або інакше, не існує нічого доброго, не існує нічого поганого. Все добре. А якщо щось недобре, то воно не погане, воно просто інакше. І ця теза на сьогодні в різних іпостасях, під різними словами, в різних термінах, в різних формулюваннях просувається всюди наліво і направо. З чого це виникає? Немало, небагато, щоб ми з вами не ходили далеко, скажу прямо, це виникає з невіри в Бога. Де немає віри в Бога, там немає віри також в Його страшний суд. Там немає віри також у вічне життя. Там немає розуміння того, що відплату остаточно буде робити Господь Бог. І Він її буде робити, і буде щось таке, як суд, де Господь Бог оцінить добре і погане, де Господь Бог відділить хороших і від поганих. І зрозуміло, що вся влада належить йому, і зрозуміло, що всю інформацію знає лише і тільки Бог. І тут хотів би в рамах такого прикладу навести ситуацію, що минає час. Сьогодні кажучи слова, що минає час, я тиждень тому помилився, то зараз виправлюсь. Тиждень чи два. Сьогодні саме 19-та річниця наших священничих свячень, нашого курсу. І мушу сказати, що вже за цей час багато речей мені вдалося побачити, що вони виглядають зовсім інакше. Просто такий приклад, він, напевно, поганий цей приклад, але ну, приклади вони всі погані. Пам'ятаю, зустрівся з ситуацією, коли відбулася подружня зрада. Звісно, її не можна якось виправдовувати, не можна казати, якось там вибілювати, не можна казати, що це щось добре. Бо це було би неправильно і нечесно по відношенню і до подружжя, як інституції, до тієї жінки, яка була зраджена, до тих дітей. Але коли минуло досить багато років, то стали зрозумілими деякі обставини, які, звісно, не виправдовують, які, звісно, не роблять цю зраду якоюсь позитивною, чи не дають права цій зраді взагалі на існування. Але з'ясувалося, що спілкування чи життя з тією жінкою насправді було дуже сильно важким. Ще раз підкреслюю і наголошую, це абсолютно не виправдовує зради, це не виправдовує там того розлучення, це не виправдовує ось цього всього підходу. Але один тільки нюансик. Стало зрозумілим, як це все так, ну,
Як це повністю виглядало, то цього ніхто не знає. Але деякі обставини стали капіночку більше зрозумілими. Я думаю, що і ви також можете побачити багато різних ситуацій, в яких ви, наприклад, колись казали якось по одному, підходили до цього по одному, а з плином років могли побачити якісь інші аспекти. І могли побачити, що, от, наприклад, раніше ви думали так, ну, воно так, але трошки інакше. От, наприклад, ви там не бачили якихось деталей, які, можливо, сильно впливати на розуміння чи сприйняття саме цієї ситуації, якоїсь там сімейної, якогось там розлучення, чи якоїсь сварки, чи якогось там конфлікту. Якщо йдеться про конфлікти, то, в принципі, тут мова про саме якісь конфлікти. І коли ви, наприклад, чуєте одних людей, вони вам кажуть своє бачення. Потім ви слухаєте інших людей. Інші люди вам кажуть своє бачення. І тут знову ж в такій ситуації можна стати цим заручником ситуації, коли ти чуєш одну сторону і чуєш іншу сторону. І розумієш, що ці люди одне одного геть не розуміють, і кожен бачить тільки зі своєї сторони. Найдраматичнішою такою точкою певних непорозумінь є ситуація, коли сповідається подружня пара одне після одного. І для священника це досить сильний виклик і досить сильне випробування, тому що він не має права сказати, що він чув на попередній сповіді там за ледве 2 хвилини тому. А він, можливо, щось чув таке, що дуже сильно міняє ті слова, які він чує зараз. І стає зрозумілим, що ці люди, насправді, на дуже сильно різних полюсах і одне одного зовсім не розуміють, хоча живуть разом, виховують дітей, багато яких спільних речей переживають, але вони насправді не розуміють і насправді дивляться на ту саму ситуацію з дуже сильно різних сторін. І ось це є драма. Але це я навів лише приклади, щоб ми з вами зрозуміли, що всю правду, якою вона є, напевно, знає лише і тільки Бог. Ми якусь правду можемо побачити лише з плином часу, років, коли будемо там робити якісь висновки, або коли довідаємося якусь інформацію, тому що роки можуть минути, а інформації тієї може не бути, упередження якісь, накручування можуть лише збільшуватися і з'являтися. Отож, сьогодні маємо таку певну проблему, що не кажеться, що це добре, і не кажеться, що це погано, тому що тоді завжди з'являється такими червоними, палаючими буквами «не суди», не можна казати. І тут знову з'являється якби таке питання, що от якби, немає морально добрих і морально поганих вчинків. Так, все відносно, все як з якої сторони подивитися. Ні, це не так, тому що є об'єктивна правда. Є таке поняття, як гріх. Є щось добре і є щось погане. Так, може одна людина в одній ситуації бути правою, в іншій ситуації бути неправою, але не можна сказати, що ні про що, ніколи і ніяк не можна говорити, того, що все відносно і все залежить від ситуації. Ні, все-таки є речі, де є чорне, а біле є біле. З чого це також виникає з наступних яких речей? Що от якби, якщо ми не можемо судити, то це відкриває навіть вже не фірточку, а відкриває браму на всю ширину, що в принципі кожен нехай робить те, на що має бажання. І нехай хочеться тобі грішити, гріши, хочеться тобі робити якесь зле, роби. І тут з'являється знову кілька наступних питань. Але як жити в соціумі? Як жити серед інших людей? Адже коли я щось роблю, то інша людина, наприклад, може не хотіти того, щоб я це робив. Наприклад, йти по вулиці і, наприклад, плювати соняшникове насіння. І люди думають, плює людина, значить, в неї є свобода, вона має право це робити, так? Це ж її бажання, або там, щось там розбивати, або красти. Не можна казати, навіщо ти кажеш йому, щоб там не розбивай вікно чуже. Або і своє. Це ж хто ти такий, щоб судити?
Ось. Немає морально об'єктивних вчинків, так? Ну, все залежить від ситуації. Звісно, якщо в кімнаті сидить людина, яка задихається від вогню, бо там пожежа, то тоді вибивання такого вікна буде морально, ну, не те, що допустимим, а необхідним. Але я сподіваюся, ви вловлюєте, про що я кажу, тому що зараз ми живемо в таких обставинах, коли люди кажуть, от не суди. Але що цікаво, якщо так прослідкувати і проаналізувати саме ці ситуації, коли можемо почути, що от не суди, та сама людина, яка, наприклад, може казати, що тут не суди, то це не суди стосується тільки в цьому одному випадку. Бо в багатьох інших випадках, і можна навіть робити собі якісь списки, або загинати пальці на руках, на ногах, можемо побачити, як та чи інша людина, яка в якомусь тільки одному випадку каже не суди, в дуже багатьох випадках інших каже суди. Суди, і то причому дуже сильно, із усіх сил. Подивимося ще на іншу сторону. Ми, як люди, не можемо не судити. Зізнаємося собі в цьому щиро, тому що ми все рівно зустрічаємося з якоюсь поведінкою. Доброю, поганою, своєю, чужою. І навіть уявімо собі, щоб ми з вами опинилися, не знаю, наприклад, на якомусь безлюдному острові. І до інших людей не мали ніякого стосунку, не чіпали інших людей, вони нас не чіпали, то все рівно ми будемо думати про людей, з якими зустрічалися раніше. Або все рівно ми би, ну так чисто гіпотетично, думали би про людей, з якими зустрінемося пізніше. Все рівно це би було в якихось там думках, спогадах, фантазіях. Це одне. Наступне. Уявімо собі, що ми нікого не чіпаємо. Нікого не оцінюємо, не робимо ні добре, ні погано. Ну, наприклад, спимо. Сон – це стан, в якому людина не може згрішити, тому що гріх – це порушення Божої чи церковної заповіді свідомо і добровільно. Ну, тут немає ані свідомості, ані добровільності. І уявіть собі, що вам щось сниться. От можете пригадати якийсь там, не знаю, сон. І сниться вам, що ви щось робите, але що робить якась теж людина або якісь люди. І ви ж також під час сну думаєте, що ті люди добре роблять або погано. Бо коли людині щось сниться, ну, то вона якби спостерігає якусь картину. Йде перебіг якихось подій, добрих або поганих, які подобаються або які там лякають. Там, людина може прокидатися в холодному поту від того, що там щось страшне приснилося. Страшне значить щось недобре, так? І дивіться, ми як люди не можемо не казати, що ось це добре, а це погано. Тому, напевно, потрібно відсунути від себе цю біду, цей погляд, який виникає, ну, передусім з філософської течії під назвою постмодернізм, що немає ні доброго, ні поганого. І це так насправді відчиняє браму не для добрих вчинків, щоб вони помножувалися, а для поганих. Ну, тобто, якщо поганого чогось немає, то я можу робити все, що завгодно, і ніхто не має права мені сказати, що це погано. Ну, це так в двох словах, що означає ця філософія і що вона за собою несе. Вчора у Франції був, значить, цей марш сексуальних девіантів, бо в цьому місяці вони біснуються максимально, наскільки можна. І, звісно, що ось вся ця мерзота запустіння, вона входить на вулиці багатьох міст по світі, чи то Нью-Йорк, чи то Париж, чи то інші міста. Ну, тепер в нас війна, то не можна, але, як ми знаємо, перед повномасштабною війною цієї нечистоти в нас було теж багато. Так от, і люди вилізли і зірвали прапор Франції у Парижі. Ну, але прапор ЛГБТ вони гордо несли. Тобто навіть країну, в якій вони живуть, вони також не поважають, або державу не поважають. І цих речей можна множити, і прикладів можна наводити досить багато. Отож, людина не судити не може. Людина не може казати, що немає ні доброго, ні поганого. Про що ж нам сьогодні каже Ісус? Адже Ісус не може від нас вимагати того, чого ми не можемо зробити. А тут варто прочитати не тільки само слово «не суди», ну, звучить прекрасно, виконати нереально, але що він далі каже? А далі він каже про це порівняння.
Або хто скаже своєму братові: «Дозволь, я вийму скалку з твого ока», коли ось колода в твоєму оці? Отож, зверніть, будь ласка, увагу. Ісус не каже, що чи ти скажеш своєму братові, що твоя скалка в твоєму оці перестала бути скалкою. Що я знаю, що в тебе є скалка, але давай не будемо говорити, що ця скалка існує, тому що це нетолерантно. Або так само Ісус не каже, що в твоєму оці є колода. Змирися з тим, що в тебе є ця колода, тому що те, що є ця колода, це так воно має бути. Ні, Ісус каже про те, що скалка є, і скалка – це проблема, і колода є, і колода – це проблема. Між скалкою і колодою навіть в кілограмах буде різниця дуже, дуже велика, та там, не знаю, заледве навіть, може, і грама навіть не набере, а колода буде мати там кілька чи кільканадцять кілограмів. Так що ясно, що різниця є величезна. Але проблема є, в одного така, а в іншого така. Зверніть увагу, будь ласка, ще на проблему, на цю сучасну течію, на цей постмодернізм, який дуже сильно використовують ці девіантні рухи. Вони кажуть не тільки про те, що якщо в людини є якась статева девіація, і вона би там хотіла займатися сексом з особою своєї статі, або там з тваринами, або з неживими людьми, то це треба все прийняти, тому що ці люди, вони просто інші, їх треба шанувати, їх треба поважати. Але ці девіації йдуть далі, і, наприклад, якщо в якоїсь людини немає руки чи ноги, то не можна цій людині казати, що ось, наприклад, ми там, не знаю, постараємося і спробуємо зробити якийсь протез. Тому що всі ці рухи, вони пропонують до того, що ні, якщо ви пропонуєте цій людині протез, щоб вона там могла ходити чи брати якийсь предмет, то ви не приймаєте її, ви її відкидаєте. Тому нехай ця людина буде там без рук, без ніг, тому що вона така. І їй протези не потрібні. А якщо ви їй пропонуєте протези, значить ви не приймаєте її інакшості. І це йде саме до цього. Ісус не інклюзивний максимально, і він інакшості не приймає, він каже: тріска в оці – це проблема. Колода в оці – це проблема. І Ісус підводить до тієї думки, що ти зможеш сказати іншій людині, як вийняти тріску після того, коли ти виймеш колоду з власного ока. Отож, в якому випадку напряму осуд є проблемою? Тоді, коли я хочу займатися проблемами інших людей, а не хочу займатися своїми власними. Коли я хотів би змінити інших людей, а не хотів би міняти себе самого. Тоді, коли я би хотів зайняти якби розмову, час, обговоренням проблем інших людей, натомість, якби тоді часу на обговорення моїх власних проблем, звісно, не вистачить. От в цьому випадку це стає проблемою. І, звісно, коли ми вирішуємо якісь труднощі, долаємо якісь небезпеки, здобуваємо якийсь досвід, то ми можемо цим досвідом ділитися. Зверніть увагу на такий популярний жанр, як на різноманітні рецепти готування їжі. Люди діляться, розповідають щось, там, наприклад, береш такий-то продукт, береш такий-то, там щось змішуєш, там щось запікаєш, там щось підсмажуєш, і з'являється така-то і така-то поживна страва. І люди діляться. Чому? Бо вони через це пройшли. В християнському житті так само. Я проходжу через якусь проблему, ну, того самого обмовляння, вирішення якоїсь проблеми особистої. Я долаю ту чи іншу трудність. І тепер я іншим людям можу розказати, що от слухайте, я вирішив це, тому що зробив це і це. Ось вам такий, скажімо, рецепт. Але рецепт не їжі, а вирішення якоїсь духовної проблеми. Можливо, вам сподобається, можливо, у вас подібна проблема. Запрошую, рекомендую, можу допомогти. Хай Господь Бог благословить, щоб ми не робили з Євангелія антиєвангелія. Щоб ми могли сахатися від гріха, тікати від нього, виправлятися від нього, здобуваючи свій досвід і набуваючи досвід від інших людей, які вже пройшли. Амінь.